В Україні різко зростає виробництво дронів, за словами прем'єра Дениса Шмигаля, в 100 разів. Нині над розробкою безпілотників працює також 200 компаній. Крім того, змінили і підхід до випуску пташок. За словами очільника уряду, підходи до розвитку українського ВПК радикально змінило. На базі «Укроборонпрому» створили нову компанію за сучасними стандартами корпоративного управління. Щодня в соцмережах з'являються нові відео з успішної роботи українських операторів ударних безпілотників. Левову частку з атак виконують вони завдяки використанню FPV-дронів. Їхня кількість на полі бою лише збільшується. Чи важко працювати з такою технікою? Анатолій Журавльов уже розібрався і все пояснить. Ще кілька років тому такі FPV-дрони вважалися іграшками для любителів безпілотників та віртуальної реальності. Нині ж це зброя в руках військовослужбовців. Дивимося уповільнено. Ось він вивантажується, паскуда. На! Джага-джага! Полетіли! Це є дешевий літальний апарат, який може підняти достатню вагу за умови, що там хороші мотори, і полетіти на певну дистанцію і скинути це все на ворога. Або влетіти прямо в ворога. Кількість FPV-дронів на передовій збільшується. Причому з обох сторін, констатують наші захисники. Ми ніколи не стоїмо на місці, ми завжди придумуємо щось нове, ми придумуємо якісь нові технології, як можна далі долітати, як можна нести більшу вагу. Більше стараємось натякнути в нашій школі, нашим курсантам, що ефективно використовувати саме не дрон, який летить в один кінець, а який є багаторазовим. Наприклад, який несе з собою певну вагу, скидає і повертається назад. Збільшувати треба не лише кількість безпілотників, а й тих, хто ними керує, впевнені у цій школі операторів дронів. Там, де можна прилетіти коптером, не треба посилати людей. І внаслідок цього ми можемо зберегти життя наших військових. І я взагалі вважаю, що нам потрібно розширювати цю сферу і воювати технологіями, а не людьми. Військовослужбовиця з позивним «Ада» – учасниця нової програми для жінок-операторок дронів. Вона стане однією з сотні курсанток, яких планується підготувати та забезпечити необхідним обладнанням в рамках проєкту. І це насправді дуже-дуже круто, тому що на своєму власному досвіді я знаю, що жінці дуже важко пробитись в армії. Він дає шанс жінкам реалізувати себе, показати, що ми теж можемо. Якщо минулого року топ-1 пріоритетом серед запитів були дрони, то зараз я досить часто їжджу на фронт, спілкуюся з командирами. Перше, що вони питають, а в тебе пілотів знайомих немає? Тобто зараз запит на людей вийшов в пріоритет. Загалом, щоб підготувати фахівця, потрібно не менше місяця, кажуть благодійники. Але й потім операторам дронів треба постійно відточувати навички. Їхня робота має бути максимально ефективна та швидка. Деяким людям реально складно. Може, це якось стереотипно прозвучить, але чим старша людина, тим важче навчитись. Тому що спочатку ми вчимося на симуляторі. Мені було доволі легко насправді навчитися. Людям постарше, як я помічаю, зазвичай важче. Навіть дуже старанні люди, не всім вдається, суто через фізіологічні особливості, не у всіх вестибулярний апарат витримує роботу в окулярах, і дивитися очима камери дрона на таких великих швидкостях при високій маневреності. Найкраще це вдається людям, яких був попередній геймерський досвід, які звикли в віртуальному середовищі знаходитись, молодим людям. Втім, у сфері безпілотників потрібні не лише оператори, наголошують благодійники. Незабаром мають намір запровадити інший проєкт – курси зі створення дронів. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».